За роботою конференції делегатів Курултаю стежить моя колега Олена Стецюк. Олено, вітаю! Які рішення сьогодні вже ухвалив вищий представницький орган кримських татар? Вітаю, колего. Отже, з самого ранку триває конференція делегатів Курултаю кримсько-татарського народу 6-го скликання. Власне, присутні тут понад 200 осіб. Це і самі делегати, і гості. Також є представники президента у Криму. Також є діаспора кримсько-татарського народу з Румунії, Туреччини та Сполучених Штатів. Власне, хочу ще зазначити, що виступав сьогодні і посол Туреччини. Він сказав, що його країна не визнає категорично анексію Криму. І ця позиція є незмінною, і вони не перестають в очі говорити Росії про свою позицію. Власне, по обіді сама конференція триває вже у закритому режимі кримсько-татарською мовою. Те, що було до цього, офіційні заяви, ви мали змогу побачити до цього в сюжеті. Про те, що обговорювали якраз вже по обіді, маємо змогу поговорити зараз з Едемом Дудаковим. Це делегат Курултаю. Він зараз поряд зі мною. Добрий день, Адем Ага. Скажіть, будь ласка, чи є якісь вже попередні результати, можливо, якісь спільні думки щодо цих тем, які були озвучені попередньо? Пока озвучены в основном 3 заявления, которые будут выполнены. Это, прежде всего, обращение крымско-татарского народа по ситуации, нынешней ситуации в Крыму, по проблемам арестов, по проблемам уничтожения культурного наследия. Второй вопрос – это продление срока полномочий Меджлиса крымско-татарского народа, потому что, согласно положению о Курултае крымско-татарского народа, делегаты слагают свои полномочия после того, как изберется новый состав, и они проведут первую сессию. Так как невозможно сегодня провести выборы на территории Крыма, естественно, полномочия всех делегатов, они автоматически продляются. До цього вже домовилися сьогодні? Пока это еще идет все в обсуждениях. Я думаю, здесь найдет поддержку. И третий вопрос стоит об исключении некоторых членов Меджлиса, их там 6 человек из 33, которые, в принципе, изменили, скажем так, национальному движению и выступили против решений Меджлиса и Курултая. Не находит она так, я думаю, что не найдет. Это мое мнение, потому что многие выступают и говорят, не стоит этого сейчас делать. Так и так есть решение Меджлиса о временном их отстранении от заседания Меджлиса. Поэтому я не знаю, как будет принято решение. Пока на этом уровне. Найбільш дискусійні моменти, які були? Да, тоже будут. Отже, мені залишається поки що додати, що за результатами цієї сьогоднішньої конференції буде ухвалена, власне, заява, в якій будуть визначені позиції делегатів Курултаю стосовно вище вказаних тем. Як раніше повідомляв голова Меджлісу Рефат Чубаров, ті делегати, які не змогли сьогодні приїхати, вони зможуть висловити свою позицію письмово. Пізніше ці дані будуть систематизовані, опрацьовані і будуть вже оприлюднені у вигляді заяви конференції делегатів Курултаю. Власне, поки що це уся інформація на цю хвилину. Більше буде вже у наступному випуску новин. Студія.